Боже, Боже. Ні, Моргер він любить. Так, перший проход. Перший на гору пройшов, зразу я поліду на гору потихеньку. І там будемо вже наблюдати, дивитися, що до чого. Перед цим ми проходили культиватором, зараз висіли диски, бо після культиватора все одно залишилося отака ось лободіще. Уже просто як-не-як 9 травня і отака ось лобода просла. Таке, бачите, що робиться. Культиватором це вас пройшло, культиватором лапи, і воно однак йому нічого не зробило. То містами, отам далі в принципі нормально, а містами треба проходити ще дисками. Бо ми, виходить, тут ще попередньо ж вносили аміачну воду. Аплікатором, там такий диск з аплікатором вносили. І щоб менше перевертати його дисками, ми хотіли культиватором пройти. Пройшли культиватором, а містами отак залишилася отака ось лобода. То отам крайки, і там ще там далі на склинчик прийдеться дисками, хоча воно, в принципі, не дуже сильно і верне. О, так воно велике ще, так? Ну, так. Да. Так, оце покопався, вийшла така ось у нас розкладочка. Оце щасливі ті люди, в кого сівалочки із електронними датчиками висів. У нас тут десь не посіявся рядочок один. Я оце бігав майже аж до краю поля, ковиряв лопаткою, шукав. Ну, так було. Так що купляйте сівалки із електронним висівом. Чи з датчиками висів. Так, відсіяли ми вже, мабуть, десь більше половинки. Така у нас оця площа, те, що я казав, ми тут вносили аміачну воду. Нам вносила там людина аплікатором. І ми вирішили, щоб його, ну як, щоб він не улітучувався, вона не улітучувалася, і щоб не дисками перековирювати, а іменно культиватором, щоб менше вивертало землю. Але, в принципі, культиватор навіть глибше зробив нам. Таке воно пухкеньке. Пухкеньке получилося, але там містами, там десь від цього краю, тако, понизу, дуже багато лободи. І воно її, виходить, не це. Ну, воно просто культиватор її пригорнув трошки і все. І вона далі собі росте. Тобто на крайніх участках ми вирішили запустити диски. Це також прохід дисків. Вони максимально там вимілені. Ну, не максимально, ну вимілені. І пройшли дисками, і в принципі воно навіть краще вийшло, чим культиватором. Не зовсім його там перевертало, так щоб. Ну, не знаю. З виду вроді би то нормально, ну. Побачимо, як воно покаже там по урожайності. Вийшло спробувати таким ще методом з заміочною водою. А далі воно покаже, як кажуть, бункер покаже, що воно
Там он теж клос, здається, чи щось таке, похоже, він культивує. Значить так, сіємо ми тут нашу ДКС-очку 35, де, ні, збрехав, сіємо ДК-315. І буде також ДКС-3511 трошки, інша фракція, менша трошки. Зараз, в принципі, вологи. Вологи, як бачите, є. Отака ось у нас така фракція. Така гарненька, крутенька кукурузка. Волога, як бачите, є, але я все одно його трошки заглибив на 5 см. І так, в принципі, в тому році сіємо, десь виходить, я оце рахував півдня, ковирявся, лазив по всьому полі, виходить, десь посівна одиниця на гектар, це, ну, десь 80 тисяч, виходить, десь так. Ну, як буде на момент збору, може там, ну, хай там 75, не знаю, ну, мінімум 70, я думаю, не менше, не може так, мабуть, щоб... Тут, в принципі, кукуруза нормальна, то схожість повинна бути мінімум 95, а то може і 98. Так що якось так. Так, по добривах кидаю сульфат амонію звичайний, потім сульфат амонію із гуматами і НПК-шку також кидаю. Оце міксую, там з гуматами чуть менше там даю. Це якось так попалося. Який був сульфат з гуматами, такий і взяв. Докупили і... Та попробуємо, що воно покаже. Буде такий. Звісно, запах різкий від нього. Дуже такий аміаком віддає. Десь в середньому, десь около 100 кг цитого. Ми досіяли сою і перервали наш посів сої. Вирішили трішки сіянути кукурузи, бо... Влаги, бо похолодання, по-перше, пішло, і волога трошки вже не стає її, так сказати. Вже пилюка така свища, що ми вирішили трішки перервати. І тим паче у нас залишилося одне поле там для сої, воно після кукурузи, то, в принципі, рослинні рештки покривають там, і там волога повинна бути, це 100%. Та і похолодання пішло, то... Якось для сої трошки, ну, в смислі, немає сенсу її в холодний ґрунт сіяти, то трошки вирішили позайматися кукурузкою. Ой-ой-ой, що вітер. Позайматися кукурузкою, а потім знову переходимо на сою. Проверочка. Таке будь, що протабаним як там, по першому проходу, що нічого не сипало, і прийшлося бігати аж до кінця поля, перевіряти. І все одно ми його пересіяли. Такі ось тарантули живуть у нас. І... Капець. Такого ще не бачив здорового. Відправив землеміра міряти, скільки до краю залишилося. Бо можуть посівного не вистачити. Так, вже відходимо клини. Звісно, любе поле без клина нікуди. Як не хотілося б, але не вийшло. Так.
доходимо краєчок, коротше, і зробили засип. І не знаю, чи нам вистачить. Ну, в принципі, по моїх розрахунках нам треба 3,6 мішка. Тобто ми засипали туди якраз 3 мішка, і, можливо, якраз оцей один решта залишився. Один нам і піде він. Зараз передивимося, що воно покаже ближче до діла. Покажу, чи хвате, чи не хвате. Бо будемо підвозити ще. Так, як на диво, нічого поки що не репнуло. Ну, ще не кінець. Усі прелісті, що не треба тягати важкої сіволки. Що тут шлонгочка репає, тепер отако репає. Чи йде, чи вперся вже? Та отож, блядь. Так, ладно. Ага, вже шот не моє шоти. Вже не моє шоти. Я його підсуну аж сюди. Витягнеш тебе. Ага. Та давай. А в руки таке сипало. По-живому. Так, ну все, в принципі, запчастина була з собою, то. А, я ж не сказав, це в нас другий день. Другий день, друге поле. Пальчик був, оце ж таке, що все прелісті, що важкова сівалка для цього трактора. То пальчик репне, то шлонга репне, і так от живемо. Що все відремонтували, зараз запечемо далі. Лодочка. Он получается десь 6 зернин на метр ложе. Ложим вот так. Я там порахував, це получается десь по густоті. По густоті висіву десь 76 тисяч на гектар. Це з такою нормою сіємо. Ну, в принципі, хтось каже багато, хтось каже мало. Ну, я думаю, не мало це точно. Якщо багатенько, я сказав би, сіємо, ну, якщо буде літо вологе, то, в принципі, буде нормальний врожай. Ми тут... Та-да, пакуй три! Ми так і кожен рік сіємо, у тому році також була ця кукурудзка, ДКС-3511, і така сама густина. Така сама густота.
і в принципі вийшло там по 100 центнерів із гектара. Так що, в принципі, вологи хватало, але ж якщо ж враховувати таке, якщо вологи буде мало, то качанчики можуть бути отакі. Так що тут така палка з двох кінців. Ну, сіємо так. З приключений. А я вже считаю, скільки мішків, скільки заправок. Вони сьогодні розміщали такі. Ні, ми не планували, що ми знаємо, що це півпуляція, це в'їбу. Я ж піддержу. Та воно важке. Це воно. Тут ще сольник. Десь протекло смазка. На. Це ця булава для цього, для вождя. Так, вожді, тепер будемо їбатися. Потихеньку посунулися. Та щоб тобі. Так. І ми печемо потихеньку. Заливали, в принципі. В тому є стакан.
законі з мозка, а в цьому глянули, ну нам де вона ділася, і не видно, не текло, ніде нічого. Потюків нема. На тому, на правому потюки є, на лівому немає. Тобто, ну, таке. Ну видно, що там сухо. Ну то так і попало зуб на зуб і все. І заклинило, і повиривало. Та таке і посів. Там все, на сьогодні все. Бачите, друга поломочка. Завтра відремонтуємо. Хоча вихідні, ну я думаю, знайдеться десь запчастина. Відремонтуємо. І це треба обидва вали. І цей, і горизонтальний, і вертикальний міняти. Так що поміняємо, однак я боюся розкручувати. Дивіться, що там робиться в тому стаконі. Ну, то таке. Коротше, бачите, МТЗ чувствує, що скоро його спишуть, але ж працює однак. З однієї сторони можна сказати, що техніка МТЗ вже стара, тому отжила, все капець. Так, да, вона може і отжила, але ж вона працює в багатьох господарствах і, по-перше, експлуатація яка. У нас цей трактор тягає сівалку, і яку він не повинен тягати. Навіска його не витримує. От бачите, там то трубка на гідравліку репне, то цей палець на циліндрі репає. У нас він в запасі вже лежить, бо маємо такі вже є нюанси. Так що, в принципі, якщо б сівалка під нього була, то він би витримував. Але все одно тракторець вже не новий, старенький. Проблеми є такі, вилазять, що не ото ж ви винуваті, а от старості. Так що якось так. Все, дякую, хто дивився. Далі будемо досівати, включусь чи не включусь, не знаю. Тут вже сіяти осталось небагато. Може на сої ще там покажу, як будемо досівати і все. Так що отакі в нас пироги. Добре, полетів я на базу. Мить ноги, лягать спати знову. Це, кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Все, всім на все добре.